Спектр можливостей та ініціатив українських волонтерів розширюється – від закупівлі ліків і бронежилетів для армії до представлення країни на міжнародних бізнесових форумах. Волонтери громадської організації Promote Ukraine презентували Україну на такому форумі в Брюсселі. І що було важливо донести зараз до інвесторів, які були присутні, це те, що вони бачать зараз картинку України, вони бачать війну, вони думають, що вся Україна охоплена війною. Хотіли показати, що це насправді так, це є ситуація зараз, але це не є ситуація по всій Україні, і є величезні можливості зараз для бізнесу в Україні. Волонтери замість дипломатів і урядових агентів з торгівлі. Інші країни на таких заходах стандартно представляють посольства чи торговельні агенції. Ми гордимося представляти Україну на цьому форумі, тому що всі інші країни представлені своїми посольствами. И для нас это честь представлять украинских предпринимателей и лоббировать их, и представлять их интересы. В інших країнах під парасольками МЗС створені цілі агенції з промоції торгівлі інвестицій. Зазвичай ми використовуємо такі події для того, щоб запросити потенційних партнерів взяти участь у спеціальних турах до нашої країни, під час яких ми їх знайомимо з нашими бізнесменами. З українськими волонтерами на бізнесовому форумі поспілкувався й очільник МЗС Бельгії. First of all, we need to push pressure on Russia, on Moscow to stop the violence and to go back to a ceasefire, to a peaceful situation. That's the first condition to attract some investors and to attract new investment in Ukraine. But the second step is also to organize real reforms in Kiev. And so we discussed with the government and with the president to be sure that it's possible to reorganize the country, to fight against corruption, to organize a real free market and open the door to foreign investors. За останній рік Україна спромоглася піднятися на 6 позицій у рейтингу легкості ведення бізнесу, складеному Світовим банком. Волонтери наголошують, що для них головне – донести меседж про позитивні зміни на противагу телекартинкам війни. Жанна Басвічук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.